Поліція частково відновила рух на трасі Одеса-Київ, де раніше утворилася багатокілометрова черга з вантажівок. Зараз на кордоні Київської та Черкаської областей автомобілі їдуть в обох напрямках, хоча все ще повільно, повідомив новинам на першому речник Національної поліції Ярослав Тракало. У бік столиці в першу чергу пропускають автобуси і легкові авто. На місці працюють дорожні служби та рятувальники, зокрема, вивільняють автівки з заматів. Вчора ввечері вантажівка перекрила дорогу в Ставищенському районі поблизу села Сніжне. Зранку звідти до Жашківського району Черкаської області машини стояли в заторі. За даними поліції, він розтягнувся на 18 кілометрів. Задіяні кілька десятків одиниць техніки, це і комунальна техніка, і техніка державної служби з надзвичайних ситуацій. Вони допомагають власникам транспортних засобів вибрати зі снігових заметів, розчищають траси у снігового покрову, обробляючи її антиожеледними матеріалами та сумішами. Також можу додати, що на місці розгорнутий пункт допомоги водіям, в якому правоохоронці разом з рятувальниками надають людям допомогу, зокрема гарячий чай, а також засоби обігріву.